Відкрий світ і себе. Бери участь у міжнародних молодіжних програмах. Альона з міста Кременчук рік провела в Чехії за програмою Європейської волонтерської служби. Як тобі вдалося потрапити на цю програму? Після закінчення вузу виникло запитання, чим далі займатися. Мій колега наполегливо пропонував прийняти участь в цій програмі. Я написала мотиваційного листа, подала заявку, і чеська організація запросила мене до себе. Скільки тобі це коштувало? Участь в програмі є безкоштовною. Європейська волонтерська служба є частиною програми «Молодь в дії», яка фінансується Європейською комісією. Що для тебе було найскладніше? Найскладніше було отримати візу, звикнути до нового життя та переконати батьків, що це не секта і це абсолютно безпечно. Івона та Марта – волонтери Європейської волонтерської служби з Польщі. Працюють у місті Вінниця. Мене звати Івона, я разом з другою волонтеркою з Польщі, Марту, проводимо так називаємий «Польський клуб». В рамах цього клубу ми проводимо заняття з польської мови. Ці заняття доступні для всіх, деяких обмежень немає, можуть приходити так діти, як і взрослі. В нас багато є людей, які приходять, які зацікавлені, щоб вивчати польську мову. Крім того, ми показуємо польські фільми та польські фрагменти виставок. Дивимося, а потім це обговорюємо. Це цікаво для людей, які приходять до нас. Крім того, ми зустрічаємося з дітьми, які в школах є учасниками так називаємих євроклубів. Там говоримо про Польщу та про Євросоюз. Мене звати Марта, і як вже раніше Івона сказала, ми відкриваємо свою країну для українців, але і так само відкриваємо Україну для себе. Для мене особисто це дуже цікаво. Я дуже люблю приїжджати в Україну, я з'їздила в багато місць в Україні. І якщо в мене існували деякі стереотипні зображення про Україну, то зараз їх взагалі нема. І, наприклад, вже не думаю, що всі українки ходять у ковликах. Тому що я зустріла дуже хороші українські жінки, які дуже нормальні, як ми, європейки. В мене жодних стереотипів про Україну зараз нема. Шукай в інтернеті «Молодь дії» та Європейський молодіжний фонд.